Віддати заборговані мільйони вимагають українські гірники. Країну охопила хвиля шахтарських протестів через невиплати зарплат. На Донеччині страйкарі перекривають дороги, на Волині відмовляються спускатися у купальню, а на Львівщині, навпаки, залишилися під землею. 75 гірників оголосили безстрокову акцію протесту. Втім, частині з них таки довелося піднятися, їм стало зле. Зі страйкарями поспілкувалася Христина Гашенко. Із 75 шахтарів під землею нині залишаються 32. Вони майже добу страйкують на глибині більше як півкілометра. Як почуваються гірники і скільки часу готові залишатись під землею, невідомо. Спуститися в купальню нам не дозволили, кажуть, це небезпечно. Людей під землею підтримують колеги на поверхні. Шахтарі не отримували повноцінну зарплату з вересня. Разом з хлопцями стоїмо до останнього, щоб щось вибити, щоб держава нас зрешті-решт почула. Пояснити, чому гірникам не виплачують заробленого, на шахті нікому. Керівництво на нараді в обладміністрації, заступник директора шахти, говорити відмовляється. Заборгованість по зарплатах є на усіх 6 шахтах Львівщини. Загалом від вересня сума невиплат сягнула 350 мільйонів гривень. Причина, чому сталася така заборгованість, низька ціна на вугілля. З початку року ми починали ціною 2200, зараз ми закінчуємо рік 1650 гривень. Тобто перше ДП вугілля було прибуткове, а на теперішній час ми стаємо збитковими. Різницю в собівартості вугілля компенсує держава. В листопаді нардепи внесли поправки в держбюджет і виділили майже 1,5 мільярда гривень на виплати зарплат гірникам. Та люди грошей досі не отримали. Наші ж діти також хочуть їсти, комунальні послуги. В кожного, напевно, другого кредити є. Бо без, я не знаю, просто. Просто адміністрація, держава про шахтарів не дбає. Я коли шахтар, це була престижна професія, то зараз, я не знаю, можна з бомжами порівняти. Гроші досі не надійшли на шахтарські рахунки через постійні паперові погодження в міністерствах, пояснюють в облдержадміністрації. Держпідтримку гірникам обіцяють наприкінці грудня, а до кінця тижня планують перерахувати заборговані гроші за видобуте вугілля. Із 116 мільйонів лише 60, і то кількома траншами. Є певні протокольні доручення по інстанціях і перш за все для Міністерства енергетики, щоб невідкладно це питання розглянути і забезпечити погашення заборгованості перед ДП «Львіввугілля» за відвантажену продукцію, як наслідок часткове покриття заборгованості за заробітну плату. Обіцянкам шахтарі не вірять і підніматися на поверхню наразі не погоджуються. Кажуть, страйкуватимуть, допоки їм не виплатять усе зароблене. А їхні колеги з інших шахт уже завтра планують перекривати одну із міжнародних трас. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.